тисячі гривень заборгованості, ба більше. В Україні збільшилась кількість випадків реєстрації незаконних онлайн-кредитів. У 2020 році із такими скаргами до поліції звернулося вдвічі більше дніпрян, ніж у 2019-му. Що робити, якщо ваші особисті дані отримали шахраї? Та як уберегти себе від небажаних заборгованостей? Дивіться далі в сюжеті Вікторії Вахрушиної. Він зателефонує тобі і представиться банкіром, поліцейським, лікарем, продавцем, покупцем, працівником Служби безпеки, пенсійного фонду, комунальних служб. У нього безліч облич та лише одне справжнє – шахрай. Про негативну кредитну історію дніпрянин Олександр знає на щуток. Декілька років тому він сам став жертвою онлайн-шахраїв. Ті майже водночас взяли декілька кредитів на чоловіка в різних мікрофінансових організаціях. Колектори погрожували Олександру та вимагали гроші, допоки він не звернувся до поліції. Ця вся історія продовжалась. Були дзвінки з угрозами, що ми вийшли в оперативну групу на ваш адрес, що приїдуть якісь хлопці, будуть розбиратися. Но... Спустя вот где-то ровно год, в октябре месяце, последний раз мне поступил звонок тоже от этой организации, я им объяснил всю ситуацию. Ну, девушка сказала, вот, ну хорошо, мы попытаемся разобраться, и спустя все это время все прекратилось. Адвокати кажуть, такі злочини – не рідкість. У такому разі, говорять, потрібно або моментально кидати слухавку, або записувати розмову на диктофон. Головне – не піддаватися натискам колекторів. А щоб не зіпсувати власну кредитну історію, радять берегти особисті дані. Бути максимально бдительним відносно того, кому ви передаєте свої лічні дані. Лічні дані – це ваше фамілія, ім'я, отчество, ваш налоговий код, ваше місце жительства, ваші паспортні дані. Ну, и тому подобное. Если вы обратитесь, к примеру, в банк, в нормальный банк, вас попросят паспорт и проведут проверку всей вашей кредитной истории. Это будет абсолютно законными требованиями. В случае с финансовыми компаниями все иначе. Крім того, в обласному управлінні протидії кіберзлочинам радять використовувати для своїх аккаунтів складні паролі та не відповідати на сумнівні смс. Адже, зазначають, частіше за все потерпілі самі повідомляють власну інформацію шахраям. Однак, якщо ви вже потрапили на гачок, варто не зволікати, а звертатися до правоохоронців. Щоб пришвидшити зазначений процес, необхідно паралельно звернутися в гражданському провадженні до суду про визнання даного кредиту недійсним. То, що особа не брала цей кредит, явна підробка документів і на підставі рішення суду кредитна установа або банківська установа в обов'язковому порядку скасовують цю угоду. Але в поліцію, звісно, звертатися необхідно з метою встановлення осіб, які здійснюють підробку документів та здійснюють шахрайські дії по отриманню кредиту. У кіберполіції кажуть, статистика онлайн-злочинів сумна. Лише за 2020 рік до поліції із заявою звернулися понад 500 дніпрян. Це майже вдвічі перевищує кількість кіберзлочинів за 2019-й. Вікторія Вахрушина, Денис Крикос, Олександр Верногоров та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».